Ваш, шановні глядачі, ефір наш триває. Впродовж наступної години ми працюємо з вами наживо. Як завжди, телефон студії незмінний 22 89 66, код обласного центру Житомира 0412. Ми працюємо з вами наживо. Відтак прошу називатись, представлятись, як до вас, як з вами спілкуватись, і ставте свої запитання. А мову поведемо сьогодні про медицину, про перспективи, про якість медицини, про те, як працює головна лікувальна установа в нашій області – обласна клінічна лікарня. Гостем студії – головний лікар Житомирської обласної клінічної лікарні імені Олександра Гербачевського Богдан Леськів. Добрий вечір. Добрий вечір. Богдане Богдановичу, звичайно, популяризувати вашу структуру немає сенсу, тому що вона достеменно, її знають, і нею, напевно, скористався кожен житель, якщо не кожен, то хоча б один із членів родини, наших сімей, тому що це та надія, яка дає нам на життя, на порятунок, та установа, де дарують не тільки надію, а й дійсно реально лікують, які роблять нас щасливими, коли ми впали у вічай. То чим живе сьогодні лікарня? Якщо, наприклад, торік хотіли скоротити на третину, то сьогодні яка ситуація? І які перспективи? Дякую. Дякую за запрошення. Обласна клінічна лікарня – це високоспеціалізований лікувальний заклад, багатопрофільний. Це 800 ліжок, це біля 30 тисяч стаціонарно пролікованих пацієнтів. Щороку це біля 300 тисяч відвідувань в обласну консультативну поліклініку. Це біля 16 тисяч оперативних втручань на рік, причому таких високоспеціалізованих оперативних втручань. Це потужний колектив, який налічує 1700 працівників, з них 296 лікарів, з них 85% – це лікарі вищої і першої кваліфікаційної категорії. Тобто є така велика когорта спеціалістів вузькопрофільних, які надають висококласну допомогу. Чи правильне твердження, що ось, наприклад, в обласній лікарні немає всього комплексу, скажімо, медицини, обладнання, терапії, і що є сумнів їхати до якихось інших приватних клінік чи де інде? Чи приймає Житомир сьогодні інших пацієнтів з інших областей і, скажімо, регіонів нашої держави? Ну, меж досконалості немає. Як би там не було, завжди є якісь позиції, яких ми або очікуємо, або йдемо планомірно до того, щоб в нас були такі можливості. Але основна політика обласної влади, депутатського корпусу – це дати можливість пацієнту з Житомира, з Житомирської області, мається на увазі, отримати високоспеціалізовану медичну допомогу, власне, в нас в області, в обласній клінічній лікарні, якщо мова йде про доросле населення нашої області. Так, приємно констатувати ту обставину, що дійсно з інших регіонів до нас теж звертаються пацієнти, звертаються за медичною допомогою високоспеціалізованою, і от, отримавши її, вони їдуть від нас задоволені. Взагалі, яка процедура? От, наприклад, якщо дивиться нас людина з Народицького району, там, чи, скажімо, Олевського, чи Новограда-Волинського, яка процедура отримання направлення, за яким принципом приймає лікарня сьогодні хворих? Ну, таких принципів, можна сказати, є два. Перший такий принцип – це пацієнт звертається до себе в лікувальний заклад за місцем проживання. От, і отримує направлення в обласну клінічну лікарню на відповідне дослідження, чи на відповідний огляд, чи стаціонарне лікування, чи консультацію. Або це теж право пацієнта, яке передбачено чинним законодавством. Він може безпосередньо, без направлення, звернутися в обласну консультативну поліклініку, якщо це мова йде про планові якісь дослідження чи планову консультацію, або якщо це невідкладна допомога, то на приймальне відділення обласної лікарні, і вони будуть, кожен пацієнт буде прийнятий, йому буде приділена увага і надана медична допомога, яку він потребує.
Ми багато говорили і багато писали, мої колеги-журналісти, про різні відділення, про матеріально-технічну базу. І давайте зазирнемо і ми за лаштунки нашого екрану і повернемося уже в ті моменти, коли стали історією, а це відкриття певних досліджень. І ось що побачила Ольга Степаренко, відкриваючи і беручи участь у відкритті томографа, про що дуже багато писалось, дуже багато говорилось, і все-таки ми дочекались певного результату. До сьогодні в Житомирській області функціонувало лише два комунальних комп'ютерних томографа. В обласній лікарні КТ теж було встановлено у 1993 році. Втім, його ресурс вичерпався, і тому систематично виникали проблеми із своєчасним обстеженням хворих. У нас тут стояв на цьому місці стояв комп'ютерний томограф старенький СРТ-1010 київського виробництва, який тільки для голови. Поставлений новий апарат, 32-зрізовий, фірми Toshiba. Бачите, дозволяє проводити обстеження всього тіла. Відповідні програми є, голову, хребет, грудну клітку, черевну порожнину, суди, ті самі сустави. Технічні параметри томографа дозволяють збільшити швидкість сканування, отримувати більш якісне зображення і при цьому зменшити променеве навантаження на пацієнтів. Крім того, одночасно з КТ закуплений автоматичний інжектор, що дає змогу розширити діагностичні можливості при обстеженні пацієнтів. Такого комп'ютерного томографа в нас в області ні в приватних, ні в комунальних установах немає. Це надзвичайно потужне обладнання. І разом з магнітно-резонансним томографом ми зараз маємо повний спектр досліджень, які ми можемо забезпечити жителів нашої області для того, щоб вони пройшли якісну діагностику і відповідно якісне лікування. Урочисто презентували та відкривали новий КТ очільники області та народний депутат України. Ви всі пам'ятаєте, які політичні перипетії були на рахунок МРТ, це попереднього апарата. Да, його закуповували 2 роки, обіцяли там УЗІ апарати, якісь додаткові, ще щось обіцяли. Ми це зробили за півроку, сьогодні ми його відкрили, встановили для людей, для того, щоб люди користувалися. Сьогодні відкрили КТ, ми ось буквально там за декілька, може там тижнів, тиждень-два будемо відкривати і лабораторне відділення у цій лікарні. Загалом на покупку депутатський корпус виділив 13 мільйонів гривень. Під час проведення процедури закупівлі обласному бюджету вдалося зекономити трохи більше 1 мільйона. На ці кошти в обласну лікарню додатково придбали нове медичне обладнання. І хоча ним можна буде забезпечити лише 10% від загальної потреби лікарні, втім медичний персонал дуже задоволений. Адже устаткування обласної лікарні за своїми параметрами та технічними можливостями відстає від сучасного мінімум на 10 років. Частину того старого обладнання вивезти або ось подати на списання, воно вже і потребує списання, а замініть його новим. Це дефібрилятори, кардіографи, інфузоматори, компресори, інгалятор компресорний, 2 види моніторів пацієнта, обладнані для лабораторії, які производять експрес-аналізи. Дуже цікава річ на сьогоднішній день. У нас такого не було. От, вроді, невелика по своїй вагі, а коштує 60 тисяч гривень. Тобто при допомозі цього приладу можна в течение 5-6 хвилин определити, є у людини інфаркт чи нема. Тобто експрес-аналіз, який одразу говорить, тобто треба срочно його госпіталізувати і приймати міри, або ж можна обійтись якимось там традиційним лікуванням. Новий КТ вже протестовано, орієнтовно очікується, що повноцінно працювати томограф розпочне вже з середини лютого. А записуватися на обстеження можна буде навіть дистанційно. Ось так мова йшла про те, що як він відкривалися, який був початок, про що можна сьогодні говорити, в якому режимі він працює, наскільки можна вільно записатись і як записатись, чи це скористатись вашим сайтом, чи це звернутися до відділень поліклініки чи безпосередньо саме відділення?
Дякую. Якщо дозволите, я б на рік назад повернувся. Це червень 2016 року, коли ми відкривали магнітно-резонансний томограф. Це прекрасний сучасний апарат, який має доволі широкий спектр можливостей діагностичних. І от за цей рік вже більше 8 тисяч досліджень на магнітно-резонансному томографі наші мешканці нашої області отримали. Магнітно-резонансний томограф на сьогоднішній час працює в режимі 24 години на добу і 7 днів на тиждень, виконує ті функції, які він повинен виконувати. І це вже є результатом того, що ті кошти, які були виділені, незначні кошти, які були виділені для придбання цього апарату, вони не є марними. Апарат працює. Він затребуваний. І це, як кажуть, є таким позитивом. Стосовно комп'ютерного томографа, який ви тільки що бачили сюжет, показували. Це теж надзвичайно необхідно для високоспеціалізованої медичної допомоги в плані діагностики обладнання. Зараз, на сьогоднішній день, він працює в дві зміни. Це він працює вже, ще півроку немає, майже півроку, так скажемо. Теж застосовуються і вже його опрацьовані практично всі методики. Зараз йде робота, організаційна робота, щоб дати можливість апарату працювати теж 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Плануємо, що десь вересень, жовтень, так, плюс-мінус, як кажуть, цей апарат запрацює вже в такому режимі. Хоча, якщо взяти навіть сьогодні, є необхідність, припустимо, чи на вихідний день, чи вночі зробити комп'ютерну томографію, то є відповідна процедура. Ми запрошуємо, привозимо наших фахівців, які в таких невідкладних станах робимо комп'ютерну томографію. Але ще раз підкреслюю, що в планах, і це в найближчих планах, аналогічно як магнітно-резонансний томограф, так і комп'ютерний томограф буде працювати в цілодобовому режимі 7 днів на тиждень. Що стосується, яким чином? Це записатися на прийом, мається на увазі. Це високотехнологічне обладнання, яке дослідження, на якому проходять пацієнти за відповідними показами, що передбачені протоколами, клінічними протоколами лікування пацієнта. Тобто, якщо є потреба провести якесь дослідження, але воно не потребує такої технології, можна зробити рутинне рентгенівське дослідження, чи там просто рутинний аналіз крові, то стріляти з гармати по горобцях – це дуже, напевно, неправильно і з економічної точки зору дорого. Але якщо є необхідність, якщо це передбачено клінічними протоколами лікування, діагностики, пацієнт звертається за місцем проживання до свого лікуючого лікаря, він направлення відповідне виписує. Якщо пацієнт має бажання звернутися навіть без направлення, це теж є абсолютно нормально. Він звертається до нас в консультативну поліклініку, наші фахівці оглядають цього пацієнта, дають йому направлення, він проходить дослідження. Але це мова йде не про невідкладні стани, не про тих хворих, які потребують... А це просто про планові? Про планові, так. Хто бажає, має бажання? Да, якщо мова йде про невідкладні стани, тут не обговорюється, пацієнт отримає таке дослідження. Як готуються спеціалісти для такого типу обладнання? Адже все-таки це обладнання, яке не є поширене в Україні, тобто воно закупається... Як проходить процес навчання, перенавчання? Дякую. І апробація. Дякую. Це дуже таке гарне запитання і доволі правильне запитання. Фахівці, які працюють на магнітно-резонансному томографі і на комп'ютерних томографах, це фахівці дуже високого класу і потребують спеціальної підготовки. Коли ми відкривали магнітно-резонансний томограф,
хто він теж працював в певний час в режимі там двох змін, от тому що ми отримали фахівців, але потребувалася їхня підготовка, ціленаправлена підготовка на роботі даного обладнання. І тому ми через півроку тільки запрацював магнітно-резонансний томограф в режимі цілодобовому 24 години і 7 днів на тиждень. Так само і на комп'ютерному томографі. Зараз у нас вже ми готуємо фахівців. У нас була частина таких працівників, які працюють, зразу почали працювати. Але зараз от проходить навчання, проходять до нас фахівці, які, завдяки яким ми зможемо працювати в тому режимі, який я, про який я говорив. І ще багато нас запитують через сайт і просять проводити навіть окремі журналістські розслідування і пояснити, а як же ж розхідні матеріали для проведення ось такої томографії? Це ж також іде якась закупівля? Чи є підтримка, наприклад, тих же ж депутатів обласної ради за сприяння поповнення запасів? Тому що техніка може бути, спеціаліст може бути, а розхідний матеріал звідки? Ну, розхідні матеріали – це частина тих коштів, які витрачаються на те, щоб апарат працював. Хоча це не самі дорогі речі. Тобто це не є сама та частка? Ну, якщо взяти, частка, що магнітно-резонансний томограф в рік споживає біля 300 тисяч гривень тільки на електроенергію, яка проплачується з бюджету. От, це значні кошти. Заправка гелія на рік – це десь біля 500 тисяч гривень. Тобто це дороговартісне таке устаткування. Обстеження, але яке воно вкрай необхідне. Стосовно запису, я вже розказав, через інтернет і по телефону запис в принципі неможливий, тому що тільки лікар може направити пацієнта на таке і дослідження. І визначити, чи потрібно чи тому потрібно, пацієнту. Так, чи потрібно, бо я кажу, що лікувати, припустимо, простудне захворювання, провести діагностику простудного захворювання шляхом магнітно-резонансної томографії чи комп'ютерної томографії, це абсолютно не є необхідним. Це діагностується доволі такими рутинними методами діагностики і при огляді пацієнта, і немає необхідності такої зробити, таких досліджень робити. Але там, де потрібно, однозначно. З обласного бюджету на магнітно-резонансну томографію є спільне розпорядження голови обласної ради і голови обласної державної адміністрації, яке передбачає перелік пільгових категорій, які можуть дане дослідження при наявності розхідних матеріалів отримати. Що стосується переліку цих категорій, ну, він настільки широкий, що мені видається, що, тобто, можливо, ми з вами може не будемо мати такої можливості. А всі решта пацієнтів не мають можливість пройти таке дослідження. Зараз, на сьогоднішній день, ми просимо обласну адміністрацію і депутатський корпус стосовно того, що були виділені кошти і на заправку гелієм апарату, і на розхідні матеріали. Це мається на увазі на контраст і ці от шприци, які необхідні для введення контрасту. Цьогоріч ми побачили оновлене терапевтичне відділення, ми побачили, що відкрилося відділення для постраждалих від ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції. Що ще планується розвивати, в якому напрямку і за якою специфікою? Так, дійсно, от обласна лікарня, дякуючи, як сказати, і колективу, і владі, і депутатському корпусу, дійсно, от коли ми говоримо про реформи, то ми думаємо, що тут далеко щось незрозуміло, а от якраз реформи, вони вже в обласній лікарні, власне, йдуть. Зараз ми цього року, це не то, що там якісь плани такі віддалені, а цьогоріч ми вже плануємо відкрити спеціалізований реперфузійний, або як робоча назва,
назва. Це інфарктний центр, де мешканці нашої області можуть отримати таку високоспеціалізовану допомогу, тому що щороку в області реєструється біля тисячі інфарктів міокарда, з них які потребують якраз такої високоспеціалізованої допомоги, це 700-800 пацієнтів. На наступному етапі, це теж цього року ми вже плануємо розпочати, я сподіваюся, що закінчимо до кінця року, це відкриття сучасного інсультного центру, де би наші мешканці, яких стався інсульт, могли би теж отримати високоспеціалізовану допомогу. Також в наших планах, і вже вони частково здійснюються, це ми зараз відкриваємо блок інтенсивної терапії нефрологічного відділення, він вже практично на виході. Зараз ми його остаткуванням обладнуємо. І це буде спільний проєкт і обласної влади, і міської влади, в мене зі міста Житомира. Це відкриття філії гемодіалізу у місті Житомирі. Вже відповідним чином розроблена проектно-кошторисна документація, вона пройшла експертизу, і за рахунок спільного фінансування цього проєкту міста Житомира і обласної ради ми отримуємо ще одну філію, яка в нас крайне необхідна. Наскільки потрібно в таких відділеннях сьогодні? І з іншої сторони, чому? Як лікар, чи можете ви пояснити, чому інфаркти, інсульти настільки помолодшали? Скажімо, що якщо розглядалося раніше, що це люди 60 і старші, то це сьогодні ми чуємо, що таким діагнози отримують люди 40, а можливо й молодші. Це стиль життя, це спосіб життя, чи це все-таки настрій, екологія, місце проживання? Що стосується, чи треба такі відділення, я от вже цифри вам називав, що щороку в області реєструється 1000 інфарктів міокарда. Десь більше 2000 інсультів теж реєструється в області. Тобто це доволі велика кількість пацієнтів. Звичайно, стиль життя, спосіб життя, харчування мають своє значення. Але якщо брати інсульти і інфаркти, то, напевно, ті наслідки, хоча вони вже 30 років тому як сталися, я маю на увазі аварія на ЧАЕС, ці наслідки аварії, вони особливо в нашій області, вони даються в знаки, і то, що так молодіє ці захворювання, це, напевно, якраз значна частина того, що так є, це звідти. Що ж, повертаючись до того, як працює обласна клінічна лікарня і які відділення є, давайте зазирнемо по ту сторону екрану і подивимося на роботу одного з відділень. Однією з таких сучасних технологій є малоінвазивна хірургія, тобто операція без скальпеля. Якщо, скажімо, потрібно видалити запалений жовчний міхур у традиційній операції, треба зробити хворому розтин живота довжиною 20-30 см, котрий довго і складно заживає, довго болить. А малоінвазивна хірургія – це 3-4 отвори діаметром олівця. Все операційне поле видно на екрані монітора. Рани заживають швидко і хворого, як правило, виписують додому через 3 дні після операції. Наш центр був відкритий в 2001 році. З того часу в центрі проведено більше 10 тисяч оперативних втручань. Традиційно ми працюємо за 4 напрямками. Це хірургія, гінекологія, урологія і артроскопія колінного суглоба. Спеціалізуємося ми на жовчево-кам'яній хворобі, як простих, так і ускладнених формах. Щорічно ми проводимо більше 1500 операцій. Відділення лапароскопії в нашій обласній лікарні відкрили в 2001 році. І це було чи не вперше в обласних медичних закладах України. Сьогодні таких відділень в Україні вже є 17, але і ми не стоїмо на місці.
Основні які типи операцій, які ми проводимо, це в першу чергу операції на жовчному міхурі. Це операції при хронічних, острих холециститах, поліпозах жовчевого міхура, при каменях позапечінкових жовчних шляхів. Ці всі операції проводяться на сучасному лапароскопічному обладнанні. У відділенні працює дві операційних, дві лапароскопічних стійки. Великий об'єм роботи у нас займають операції гінекологічні. Практично усі операції на додатках матки ми проводимо. І вже кілька років ми успішно виконуємо операції при доброякісних фіброміомах матки. Це лапароскопічна надпіхвова ампутація матки і лапароскопічна екстирпація матки. Що стосується урологічного напрямку, ми займаємося хворими з патологією з кістами нирок, з каменями ниркової миски, з каменями сечоводів, камені сечового міхура, варікоцеля оперуємо лапароскопічно. Що стосується ортопедичного напрямку, це операції при пошкодженні меніскового апарату колінного суглоба. Середній термін перебування пацієнтів в нашому відділенні складає 3 дні. Якщо ми починали перший рік, десь у нас було 500-600 операцій в рік, то тепер ми виконуємо, як я вже сказала, 1500 і більше операцій за рік. І якщо у хворого є вибір оперуватися традиційно чи йти на лапароскопію, звісно ж, обирають лапароскопію. Більше того, мало де в передопераційній палаті можна почути сміх і жарти. А тут таке є. Це значить, що хворі операції не бояться і лікарю довіряють. Момент позитиву для кожного, хто лікувався, тому що ми поцікавились, усі ці вже жінки, чоловіки, вони вже вдома, вони щасливі, вони усміхнені. І попри те, 3 дні в операційній і додому. Чи достатньо цього терміну, щоб бути щасливим, успішним і здоровим? Дякую. 3 дні – це на перспективу, це ще забагато. В принципі, в європейських клініках доба. Доба після малоінвазивних методів оперативного лікування, і це є достатньо для того, щоб пацієнт себе почував щасливим і здоровим. Що стосується малоінвазивної хірургії, це майбутнє нашої хірургії в тому плані, що напевно, скоро звичайної хірургії не буде, буде тільки малоінвазивна. Вже зараз, в тому числі і на Україні, зроблено перші операції шляхом ендоскопічним по заміні клапану серця. Звичайно, це, як би сказати, вища віртуозність, але і техніка відповідна, але це вже є. Якщо ми беремо по обласній лікарні, що стосується малоінвазивних методів лікування, то за останніх, по суті, десь два роки, ми втричі збільшили кількість операцій, які йдуть шляхом малоінвазивним. І це зараз їх виконується 30% всіх операцій проти 10, які були раніше, шляхом таким технологій малоінвазивних. І це абсолютно не є межею. До 2020 року ми плануємо, що в обласній лікарні 60% всіх оперативних втручань будуть виконуватися таким от способом. Причому це не тільки ці рутинні операції, які вже ми називаємо рутинні в плані там видалення жовчного міхура, але і більш такі технологічно складні. У нас зараз вже на потоці освоєна методика, і на потоці стоїть операції з приводу діафрагмальної грижі стравохідного отвору. Діафрагми – це доволі така ювелірна робота, яка вже рік тому назад ми її вивчили, їздили в інші клініки, привозили, запрошували професуру до нас, яка на місці нас вчила. І зараз це операція на потоці. Наприклад, буквально минулого тижня нашими хірургами, нейрохірургами, завдяки обладнанню, яке ми отримали, яке коштує немало, небагато, 85 тисяч євро, після відповідного навчання
в інших клініках зроблена операція на аневризмі судин головного мозку. Це під мікроскопом ювелірна операція. Я сподіваюся, що такі пацієнти, а їх є доволі велика кількість, теж ця операція буде у нас на потоці, і пацієнти, їм не треба буде їхати в Київський науково-дослідний інститут, а вони ці операції отримують у нас. Якщо мова йде про, припустимо, гінекологію, урологію, то там відсоток ендоскопічних операцій ще більший. Але це все за рахунок, перше, то, що ми маємо, і це наша предмет нашої гордості, таких фахівців, які можуть їх робити. Тому що обладнання, добре, що коли є обладнання, але коли нема на кому на ньому працювати, це сумно. І те обладнання, яке ми за останній час отримуємо, от буквально недавно ми теж отримали надсучасний відеоскоп, це той апарат, який дає можливість проводити діагностику шлунково кишкового тракту, а також робити відповідні оперативні втручання. Також ми зараз отримали відповідний рентгенівський апарат, який дасть нам можливість нашим нейрохірургам, нашим ортопедам-травматологам проводити оперативні втручання під рентген-контролем в реальному часі. Тобто це теж наша сучасна технологія. Я сподіваюся, що цього року ми її відпрацюємо і вона буде працювати. Наскільки меценати міняють ваше життя в кращу сторону і життя і здоров'я наших вже ваших підопічних і наших земляків, які потребують таких оперативних втручань? Дозволю собі з влади, якщо можна. От минулого року додатково до медичної субвенції, яка виділяється з державного бюджету, обласний бюджет на обладнання, на відповідні реконструкції додатково виділив для обласної лікарні, для надання високоспеціалізованої медичної допомоги 57 мільйонів гривень. Це доволі значна сума, і за рахунок того, що ми маємо, щоб були виділені ці кошти, ми маємо ці технології, які на сьогоднішній день вже у ваших сюжетах, в тому числі, були озвучені. Але який би великий бюджет не був, який би не було бажання влади і депутатського корпусу допомагати, все рівно не хватить. І от участь меценатів, ми дуже вдячні меценатам, вони нам надзвичайно допомагають. От я вже говорив про цей німецький цейсовський мікроскоп, який коштує 85 тисяч євро. Зараз теж за 25 тисяч євро ми отримали оцей надсучасний рентгенівський апарат, який теж нам дає надзвичайно потужні можливості до оперативного втручання. І багато іншого. І спасибі, що такі меценати є, спасибі, що світ, як кажуть, не без добрих людей. В одній з соціальних мереж я також прочитала, що один пацієнт, не буду називати прізвище, ім'я, з етичних норм, але написав, що з подивом дізнався, що з Нідерландів подарували лікарні електронно-оптичний перетворювач. Я відчув себе щасливим, адже почитав в інтернеті і знайшов, що даний пристрій – це електронно-оптичний перетворювач з рентгенівською дугою, яка дає можливість проводити операції під рентген наведенням в реальному часі. Був здивований, що таке обладнання є в Житомирській обласній клінічній лікарні. Так, буквально недавно, десь місяць назад, як це обладнання до нас зайшло, зараз проводяться відповідні роботи по його налаштуванню. Вже ми починаємо, по крайній мірі, облаштовувати операційну під це обладнання. Наші нейрохірурги і наші травматологи вже, напевно, добрий десяток років мріяли про таке обладнання. Воно в роботі не є складним, там абсолютно немає ніяких складностей, але наскільки воно розширює можливості лікаря, лікаря-хірурга, це просто неможливо передати в такій програмі. Що ще розширює і в чому, як передати атмосферу доброзичливої лікарні до пацієнта? Давайте подивимося в одному з наступних наших репортажів. Зараз у нашій обласній клінічній лікарні роблять операції навіть на відкритому серці. Отак ніби просто. В разі потреби години на дві зупиняють його роботу, ліквідовують проблеми, а потім серце знову запускають і заводять у звичний ритм.
Хворий ніби народжується заново. Це роблять у кардіохірургічному відділенні, відкритому влітку минулого року. А розпочалося це з того, що в 2009 році в обласній лікарні з'явився ангіограф – сучасний прилад, котрий дозволяє на екрані монітора побачити роботу серця і всіх судин, зазначити місця їх ушкодження і прикинути, як можна допомогти. Сучасне обладнання досконало змінило роботу багатьох відділень, особливо нейрохірургії, судинної хірургії та кардіологічного. На екрані добре видно кожну закупорку судин. Навіть без загального наркозу під місцевим через вену на нозі туди заводять стент і закупорка ліквідовується. Кров надходить у повному обсязі і різні органи або серце, або кінцівки працюють у нормальному режимі. Багато страждань і пацієнтам, і роботи лікарям ще донедавна завдавали різні ушкодження хребта. Коли хребці зсуваються з місця, у хворих виникають страшенні болі, втрачається рухливість рук чи ніг, терплять інші органи. А лікарі думають, чи вдасться успішно зробити складну операцію, щоб вирівняти хребет. Нині легше. Під контролем комп'ютера уражене місце вводиться спеціальний цементуючий розчин і ніякої операції не потрібно. Лікарі тут готові зарадити всім, кому це необхідно. Та є проблема. Технологія дуже дорога. Не кожен хворий може знайти потрібну суму, а держава допомогти не поспішає. А ще лікарі мріють, що таких ангіографів у нас буде більше, не оцей один-єдиний на всю область, а кілька, принаймні у великих районних містах. Тоді виявити серцеві судини захворювання в людей буде легше, тож, можливо, вдасться й призупинити сумну статистику, що 60% смертності від хвороб дають інфаркти та інсульти. Кардіологія – одне з найстаріших відділень лікарні. Воно існувало ще з 1895 року при терапії, адже серце завжди вважалося недоторканим, аж поки сучасні технології не дозволили подивитися на нього з іншого боку. І хоч протягом десятиліть відділення не було хірургічним, його колишні завідуючі, заслужений лікар України Інна Георгіївна Ямкова, Анатолій Матвійович Скуртов, Олег Євгенович Кушнір навчали молодь самовіддано працювати і вивчати нові методи. Тому й ангіограф освоїли швидко. Завдяки новим технологіям тут вдалося врятувати не одну людину. В тому числі і Жанну Михайлівну. В неї стався інфаркт, з яким не могли справитися жодні наявні в районі ліки. У швидкій по дорозі до Житомира її життя трималося на волосинці, а вже в приймальному відділенні серце зупинилося. Та завдяки лікарям біду вдалося відвернути. В палатах кардіологічного відділення легких хворих не буває. Тут лежать і ті, хто пережив інфаркт, в кого зупинялося серце і майже зовсім падав тиск. Гострий момент усунуто. А тепер треба думати, як вирішити проблему. Апогеєм сучасної хірургії не тільки в нашій обласній, а й певне в усьому світі є операції на серці. Віднедавна їх роблять і в Житомирі. Зупиняють серце і ремонтують аортальний клапан або ставлять механічні протези, роблять шунтування на працюючому серці. Кардіологів дуже тривожить і те, що люди до них іноді звертаються надто пізно. Люди можуть місяцями терпіти біль, пом'якшувати її всякими такими ліками. Але це не вихід. Хворе серце все одно дасть про себе знати. І тоді відлік життя може піти на хвилини. А якщо піти до лікарів вчасно, біди можна уникнути. Наша обласна клінічна лікарня –
має для цього всі можливості. Ось такий він репортаж. Ми працюємо наживо, через що, можливо, є технічні, технологічні якісь питання, але попри те, організація роботи, особливо інфарктного центру, який ви збираєтесь відкрити. Давайте повернемось до цього питання і привідкрити трошки нам, святою святих. Дякую. Дуже гарний репортаж, тільки що був показаний. Ви знаєте, в цивілізованому медичному світі інфаркти міокарда лікують в операційних. Вже практично ніхто таблетованими препаратами, ну, я так, можливо, те, що це питання, як кажуть, згущує фарби, ніхто вже не лікує. Тобто пацієнт з певними симптомами викликає швидку медичну допомогу. Є відповідне терапевтичне вікно, як ми його називаємо, тобто час, коли така допомога буде самою ефективною. Його везуть в високоспеціалізований медичний заклад, в даному випадку, якщо взяти нашу область, це обласна клінічна лікарня, і проводиться на цьому ангіографі, в якому тільки що ви бачили, проводиться відповідне дослідження. І після того дослідження визначається, куди далі буде скерований пацієнт? Чи це пацієнту будуть встановлені відповідні стенти в коронарній артерії, в артерії серця, якщо це в даному випадку йому потрібно, чи він буде відправлений до кардіохірурга, який при певних показах зразу ж невідкладно проведе оперативне втручання, і там проведеться така операція, яка називається ортокоронарне шунтування. Тому от якраз створення такого інфарктного центру, ну це така, яка ще раз підкреслю, робоча назва, тому що назва його називається він реперфузійний центр, якраз є надзвичайно актуальною. Якщо взяти наших сусідів, ну от візьмемо там, припустимо, Черкаси, Вінницю, то ми вже як мінімум на років 10 запізнилися з відкриттям такого центру. От і добре, що влада, яка сьогодні, для якої сьогодні медицина є пріоритетом, дослухалася до фахівців, і це ж не просто так відкритий центр, це надзвичайно великі кошти. І було буквально в квітні цього року було виділено 8 мільйонів гривень, з них це 6 мільйонів 200 тисяч на обладнання і 1 мільйон 800 тисяч на проведення відповідної реконструкції приміщень під цей інфарктний центр. От, і вони зараз відповідним чином проведені відкриті конкурсні торги, проводиться реконструкція приміщень. І ми будемо мати таку змогу. Але хотів би звернутися до наших пацієнтів. От я назвав термін, як тільки ми відкриємо це відділення і зможемо на себе взяти всі випадки інфарктів міокарда, але тут чинник часу має дуже велике значення. Тому якщо у пацієнта виникає певні симптоми, основний це біль за грудиною або біль за грудиною, який віддає в ліву руку, виражена, при цьому всьому може бути виражена слабість, там запаморочення. Не треба чекати до ранку, не треба чекати, що воно пройде, не треба дзвонити там знайомим, друзям, слухати поради по телефону. Чи пити якісь краплі, що є на кухні. Якщо є така можливість до свого сімейного лікаря, якщо він поруч, підкреслю, якщо він поруч, а не в сусідньому селі, або набирати 103, приїде швидка медична допомога. Є спеціальні технології, які дають можливість зняти електрокардіограму прямо на місці пацієнта і передати через відповідні засоби зв'язку в центр, де лікар розшифрує цю кардіограму, дати відповідні рекомендації. І тоді з проблисковими маячками, з відповідними сиренами пацієнт доставляється до такого високоспеціалізованого медичного закладу, де йому на цьому рівні такому надається медична допомога. І ще раз підкреслюю, фахова медична допомога, бо це не ми видумали, це, я кажу, європейський стандарт, що інфаркти міокарда лікуються в операційних. До речі, слухаючи вас, я подумала, що от шприц ми купимо, пігулки ми купимо, а ось чи медичний персонал
в повній мірі забезпечена лікарня? Чи вузькопрофільних спеціалістів все-таки вам не вистачає? Дякую. Ну, гарно ви сказали. Тим паче, що сьогодні черговий випуск у Інституті медсестринства. Це подія все-таки для області. Дякую. Гарно ви сказали. Ну, чесно вам признаюся, медсестру і лікаря в аптеці не купимо. Це точно. Комп'ютерний томограф в аптеці ми теж не купимо. Ну, якщо взяти, припустимо, кардіохірурга, це той, який оперує на відкритому серці, чи от той лікар, який в сюжеті був, показували, як він проводить аортокоронарну вентрикулографію, тобто вводиться певний контраст в судини серця, потім заводяться стенти. Це надзвичайно високопрофесійні фахівці, які зразу після інституту такими не стають. Це роки, які повинні пройти для того, щоб вони мали можливість так працювати. Це відповідне навчання, стажування, в тому числі і за кордоном. І, ну, і цей сюжет, який ми бачили, показав, що в таких фахівців у нас є. До речі, про фахівців і традиції. Адже деякі відділення працюють уже понад півстоліття. Чи є свої традиції, чи є свої напрацювання і, скажімо, школи, які вже стали основою чогось нового, інноваційного і того, що застосовують і інші? Ну, я вам скажу, що, напевно, обласна лікарня, що стосується дорослого населення, ну, кожне відділення – це напрямок медицини в нашій області. Тому що, ну, можливо, там в певних міських лікарнях є такі фахівці і такі можливості, і таке обладнання, яке є в обласній лікарні, хоча, напевно, дуже такі обмежені можливості. Тому, дійсно, обласна лікарня – це є, ну, самий вищий рівень надання медичної допомоги в нашій області. Вона має всі необхідні кадри. Традиції, да, звичайно, є традиції. От якщо взяти, припустимо, наших гастроентерологів, наших пульмонологів, це вже такі десятиліттями традиції йдуть. Наших хірургів, припустимо, торакальних хірургів, це хірурги, які оперують на органах грудної клітки, це теж десятиліття традиції є. Але ми навіть і зараз творимо традиції. Ну, ще 2 роки тому назад про відкриті операції на серці в Житомирській області, ну, годі було і говорити. Зараз цей напрямок якби зцілений без якихось там попередніх, можна щось покращувати, а тут не було, що покращувати. Взагалі такого методу лікування не було в області. Тому ми цей напрямок відкрили, він зараз успішно діє, багато пацієнтів вже пройшли, отримали відповідне лікування оперативне. Так само взяти, припустимо, технології по магнітно-резонансній томографії, комп'ютерній томографії. Вчора їх ще не було. От, а зараз ми маємо таке обладнання і вже ми їх розпочинаємо і робимо. Мені підказують, що є глядач на зв'язку з нами. Добрий вечір, ми слухаємо ваше запитання. Представтесь, будь ласка. Богдан Богданович, я б хотів, щоб ви віддали відповідь на таке питання. Я інвалід першої групи, мені треба пройти томограф на голови. Скажіть, будь ласка, як попасти на безкоштовне? Чи можу я претендувати на це, чи ні? Дякую. Можна, да? Ну, ви, напевно, ви недавно підключилися до нашої програми, тому що я вже на цю відповідь давав. Якщо є для цього необхідність, так, і є, це передбачено клінічними локальними протоколами лікування даного пацієнта, то я не знаю, чи ви з міста, чи ви з області, або ви звертаєтеся до свого лікуючого лікаря за місцем проживанням, або якщо ви маєте бажання і можете звернутися до нас в обласну клінічну лікарню, я маю на увазі консультативно-діагностичну поліклініку, і таку томографію ви отримаєте. Тобто у будь-який зручний робочий день, будь-то це вівторок чи четвер, ви приходите в поліклініку. Поліклініку, ну, якщо там є питання стосовно обстеження головного мозку, то це або невропатолог, або нейрохірург. Він напише відповідне направлення, бо там теж є свої особливості підготовки, і таку томографію ви отримаєте. Тобто це не є проблема? Не є проблема. Наскільки сьогодні люди
не дбають про своє здоров'я і звертаються з окремими проблемами і з окремими хворобами, і діагноз їм встановлюється надто пізно. Скажімо, чи дбаємо ми про своє здоров'я і проводимо ту профілактику, про яку говорять, ведемо активний спосіб життя, чи вже надто пізно ставляться діагнози, що, скажімо, вже край і ну ніяк? Ну, в медицині ніколи немає пізно, навіть такі симптоматичні методи лікування, вони дають можливість змінити якість життя пацієнта. Ну, це ментальність, ота ментальність, яка залишилась в нас ще з тих попередніх, я вже не називаю яких, але попередніх часів, що турбота про своє, про здоров'я пацієнта – це є виключно турбота лікаря. Звичайно, це з часом це міняється, і я думаю, що нове покоління вже розуміє, що в першу чергу турбота про своє здоров'я – це безпосередньо є власне бажання бути здоровим, проходити обстеження, а не вважати, що от я прийшов до лікаря, і ви мене зробіть здоровим. Так? Такого немає ніде в Європі, ніде в світі. Тобто пацієнт в першу чергу сам дбає про своє здоров'я. Так, безумовно, медицина має надзвичайно зараз великі можливості допомогти пацієнту, але якщо він не має бажання самостійно потурбуватися про своє здоров'я, то в даному випадку медицина тут безсильна. Якщо зробити невеличкий, але перший такий підсумок нашої годинної розмови в одній хвилині, що б ви побажали нашим глядачам і навіть нам, режисерам, інженерам, сказали? Ну, насамперед, будьте здорові, тому що здоров'я – це надзвичайно великий капітал, оскільки лікування, воно на сьогоднішній час доволі є можливості потужні, але разом з тим… Це витратні. Дуже витратні. Тому краще, можливо, не бути скромним і підійти до лікаря з профілактичною метою. Це буде в десятки або, може, навіть сотні разів дешевше, ніж потім запустити хворобу, перекладати там надзвичайних зусиль, і в тому числі і коштів, державних чи недержавних, це вже, як інше сказати, питання. Інше питання. Так? Про нього окрему передачу можна зробити. Краще піти до свого сімейного лікаря. Чи просто до лікаря, якому ти довіряєш. І хоча б раз в рік зробити мінімум досліджень, щоб потім рік спокійно собі жити і не мати ніяких проблем на майбутнє. Мінімальні дослідження – це що? Мінімальні дослідження, в залежності від віку, але це обов'язково флюорографія, тобто рентгендослідження легень, це електрокардіографія, щоб визначити функцію серця, це абсолютно рутинні загальні аналізи крові, сечі, які в 90% дають можливість без комп'ютерного томографа, а дають можливість на перших етапах лікарю звернути увагу на ті чи інші порушення. А далі вже друге питання. Дякую вам за сьогоднішню розмову, за вашу щирість і відкритість до наших глядачів. А нам усім дійсно бажаю бути здоровими. Турбуємося про себе. Миру усім і благих вістей. І пам'ятайте, що тільки від нас залежить наше щасливе і успішне майбутнє. До нових зустрічей!